Радий представити гостя нашої студії Олександра Пронкевича, директора Інституту філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю вас, дякую, доброго що ви зранку з нами. Отже, поговоримо сьогодні про стипендії. Хороша справа для студентів, для тих, хто їх отримують. В 2017 році багато вже говорять про це. В січні місяці, на щастя, що отримали стипендії ті, хто отримали в першому семестрі, але от в лютому місяці вже оновлені і суми, і відповідно за оновленим порядком будуть призначатися ці стипендії. І що нового все ж таки? Ну, я хочу зробити важливе зауваження. Наш університет має інший графік навчального процесу. І в нас студенти навчаються не протягом семестрів, а протягом триместрів. Це означає, що, можливо, ще хтось і отримує за попередні семестри, бо семестр закінчився. А у нас вже студенти отримали стипендії як треба. І тут щасливі люди. Ще, ну, тобто, як відповідно до нового вже цього положення. І ще одне зауваження, я думаю, що це перша була спроба, я думаю, що там багато чого, що ми можемо ще уточнювати і в майбутньому. Це доволі складна процедура була. Як для мене, як для декана, наприклад, для всіх моїх співробітників. Стосовно студентів і взагалі стосовно цього порядку нового призначення, так що саме в цей порядок було внесено такого нового, що так сильно викликало обурення серед студентства України взагалі? Я не знаю, що думає студентство України. У мене таке враження, що наші студенти нічим особливо не обурювалися. В Києві навіть стояли там під міністерством. Там студентам зараз постояти, де така історія. Що головне, значить, збільшений обсяг стипендій, я от спеціально навіть виписав, щоб не помилитися. Ми маємо тепер звичайну академічну стипендію 1100 гривень, підвищену стипендію 1400 гривень. Змінився порядок виплати соціальних стипендій. Ми маємо тільки два види стипендії. Це для людей з АТО, переміщені особи, діти шахтарів, вони отримують 1000 гривень. І є сироти, 2000 гривень. Ці соціальні категорії, наприклад, зникли інваліди. Це не означає, що вони не отримують стипендію, вони отримують стипендію через інший фонд просто. І ці речі, вони відокремлені. Значить, зменшилась відповідна кількість людей, які отримують стипендії, тому що у нас, як завжди, підвищується зарплата, а фонд заробітної плати не підвищується, не збільшується. Так само відбувається з нашими стипендіями. Тобто від 40 до 45% студентів, які навчаються за державним замовленням, студенти мають право отримувати стипендію. І було запроваджено ще дуже один цікавий, важливий чинник нарахування стипендії. Це, скажімо, ми беремо 90% балів загально, да, коли вибудовуємо рейтинги, це те, що студенти отримують за успішність, і ще 10% балів, які студенти отримують за ну, різноманітну діяльність, науково-спортивну, скажімо там, і служіння міським громадам. Це так, як ми зробили. І ще одна така важлива новина, що стипендії виплачуються тепер за результатами засідання стипендіальної комісії, яка включає там ректора, деканів, скажімо, деканів студентських, студентський уряд, це таке велике засідання. І всі розглядають ці речі, і потім виносять, давати, не давати. Тобто фактично відбувається те, що студенти контролюють нас, ми контролюємо студентів, тому що ви розумієте, кількість людей, які отримують стипендію, різко зменшилась. І ще запроваджуються оці 10%. От вам і причина, чому обурюватися деяким. То чого тут обурюватися? Треба розбиратися. Власне кажучи, стипендія виконує декілька функцій. Перша – це, ну, якісь соціальні гроші, на мій погляд, тому що зарплата, я не знаю, як це назвати. Але взагалі-то для нас стипендія – це інструмент, який впливає на успішність студентів і захочує до різноманітних видів діяльності. І якщо студент виборює на перше місце, наприклад, на чемпіонаті світу, у нас такі є,
або виборює перше місце на Республіканській олімпіаді, у нас теж такі є, або робить якісь важливі проекти для міста, такі ж те є. То чому їм це не включити в цей перелік показників, щоб нараховувати стипендії, розумієте? А стосовно цієї стипендіальної комісії, хто її взагалі створював і як вона формувалася? Є положення, міністерське, яке це чітко регулює. В кожному навчальному закладі є студентський уряд, є голова уряду, є делеговані члени уряду. На кожному факультеті є студентські декани, є студентська профспілка і так далі. Оці вони всі туди входять. Ну і справжня Верховна Рада. Так, Кабінет міністрів. А друга частина це відповідно вже це професорсько-викладацький склад і адміністрація. Да? Тобто сідають і там чітко за посадами це визначено, люди збираються і спілкуються. А стосовно тих 10%, які отримують за соціальну роботу, там за можливо якусь спортивну і так далі. А це теж десь прописано, що, наприклад, за таку-то роботу там ми отримуємо 5 балів, там 10, 20. В положенні це в такому великому, за яким ми працюємо, це не прописано. Фактично, кожен навчальний заклад повинен для цього створювати власне положення, яке затверджує через вчені ради, і цим керується. У нас, ми самі це робили, але це прозоро, воно можна подивитися на сайті, це було обговорення. І зараз, наскільки я знаю, вчора наш студентський уряд сидів там, остаточно затверджував ці речі, і це буде винесено на вчену раду і затверджено. Тобто воно, розумієте, в цьому є певні позитивні моменти, тому що, принаймні, вони точно примушують мене як декана частіше спілкуватися. Я б завжди з ними спілкувався. А тепер у мене щотижня йде спілкування. Що робити? Вони спілкуються, це дуже добре, я знаю, що вони думають. А взагалі ці 10% щось вирішує? Деяким студентам це допомогло? Вирішує, тому що, розумієте, наприклад, якщо взяти оці 45%, у мене на факультеті, скажімо, там загальна кількість стипендій 160-162, це не 750 студентів, і десь приблизно у мене половина – це студенти держзамовлення, на 400 осіб 160 тільки отримують стипендії. Це студенти з держзамовлення взагалі краще вчаться, ніж контрактники, ви розумієте. І через ці кількості ви можете отримати значний список людей, у яких рейтинги, наприклад, за старою системою, буде 5 балів, тобто оцінки такі, як там 91-92 бали у нас буде за системою іншою, буде А або А+. І ви можете отримати таку ситуацію, що студент дуже добре навчається, немає ні четвірок, немає трошки четвірок, але він з рейтингом. Але якщо, скажімо, в цей момент він ще робить якусь соціальну діяльність, у нього є трошки збільшені шанси. Там така йде боротьба, насправді, достатньо серйозна, я би сказав. Я пропоную зараз переглянути невелике опитування студентів стосовно стипендій і після цього продовжити розмову. Або отримувати стипендію в цьому році? Можна заполучити маховик времени, як у Герміони Грейнджер, щоб успівати і вчитися, і писати научні роботи, і бути общественником, і спортсменом. По-другому ніяк. Як в цьому році отримати стипендію? Я не знаю. Мабуть, займатися в спортивних секціях, брати участь у громадській діяльності та наполегливо вчитися, будете працювати. Як ви думаєте, навіщо нашій державі такі зміни? Не знаю. Чи агресивно налаштовані зараз студенти? Ні, абсолютно не агресивно. А після того, як вони злітають зі стипендії, чи послаблюється їхнє бажання вчитися? Очевидно, що так. Але якщо вчитися заради стипендії, то це одна річ. А вчитися задля того, щоб щось знати, це інша річ. Та давай, все нормально. Навіщо студентам стипендія? Щоб хоч як-то вижити в цій країні, скоріше всього. А ви отримуєте стипендію? Ні. А отримували колись? Да, на першому курсі, на першому триместрі. Як ви ставитеся до змін, які зараз стосовно нарахування стипендії?
Ну, если честно, я к стипендии отношусь крайне относительно, потому что я считаю, что лучше студент будет работать в свободное время, и он будет получать намного больше, допустим, зарплату, чем он будет учить вот эти все семинары, пары делать и получать там 1000 гривен за целый месяц. Навіщо студентам стипендія? Ну, во-первых, чтобы выжить, скорее всего. А, во-вторых, тоже, чтобы выжить. Ну, плюс там нужно платить за это самое, как я, за общежитие. Я, честно, хз вообще, короче, у меня так. Получал ее просто, чтобы она была, и она быстро уходила буквально через 2 дня. Вам вообще не стало? Нет. Не відчуваєте на собі змін? Нет, все в порядке. Займаєтесь соціальною активністю? Нет. Ви вмієте танцювати? Нет. Займаєтесь спортом? Нет. Чувак, мене тролять. Навіщо студентам стипендія? Окей, а какая сейчас стипендия у нас? 800 200. Так, ну с учетом того, что проезд сейчас по 6 будет, это мне как раз на 240 раз будет хватать. У вас не будет 14 копеек на салфетку. Як отримати в цьому році стипендію? А, та в принципі нормально, просто ходиш на пари, учишся, на больших переменах можна поспати. Особливо, якщо в машині, то можна поспати хорошо. В принципі, головне учитися. А скільки у вас людей злетіло зі стипендії? 16, вроді би. Или 6 вроді би. Яка загальна реакція? Ну, те, кто получили, они радуются, а те, кто слетели, то, ну, естественно, они, им это не нравится. Для чего студентам стипендия? Яка зараз стипендия? 800 200 гривень. 800 200 гривень. Стипендия. Вертаємося до студії. Ті, хто, можливо, тільки ввімкнули телеканал, не бійтеся, 800 тисяч – це було просто жарти. Ми повертаємося все ж таки, і серйозно хотілося б повернутися. Тому що, ну, студенти молодці. Не дивлячись на те, що хтось злетів зі стипендії, але креатив залишається креативом. Деякі там не залітали. Ну, вони не переймалися цим питанням. Стосовно того, стосовно вашої фрази, що деякі ще зміни, можливо, будуть, і деякі питання ще регулюються. Наприклад, ті 10%, так, там критерії і так далі. А чи планується в цьому ж навчальному році іще якісь зміни до внесення змін до порядку призначення? Ви розумієте, ми як представники університету, особливо представники адміністрації, ми не хочемо цих змін. Вони, знаєте, якось з'являються. Ну чому 1 січня? Ну чому не 1 вересня? Розумієте? Ну бабах. Ну фінансовий рік почався, та-та. Ну, ви знаєте, що наша така історія, наш таке життя, наш такий уряд, вони трошки непередбачувані. У нас постійно відбуваються якісь зміни, коли... Пачка паперів завжди має у вас залишатися. Тому ми не знаємо, якщо буде спущене нове положення, то що нам залишається реагувати. Що стосується того положення, яке сформульоване, то було вже представлено, то ми будемо відпрацьовувати механізми спілкування з нашими студентами, щоб вони так само могли брати участь в нарахуванні стипендій. Щоб вони знали, що їх ніхто не намагається шукати, робити якісь там маніпуляції. Так механізми якісь внутрішні. Тут, в тій частині, яка дозволена новим положенням, звичайно, ми будемо намагатися вдосконалювати цей процес, робити його прозорим і зрозумілим. Ну, я думаю, що за декілька місяців ми побачимо вже результат. Ну що, дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Як дякую завжди... вам за те, що запросили, це дуже важливе питання. Як завжди підтвердили статус цікавого співрозмовника в студії, я нагадую ще раз нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із директором Інституту філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили Олександром Вікторовичем Пронкевичем. Дякуємо вам.